Далі мова піде про Одеську кіностудію. Рада ухвалила нещодавно закон, який дозволяє її приватизацію. І президент вже підписав цей документ. Нині 50+1% акцій Одеської кіностудії належить державі, а 49 депутатів від «Слуги народу» колишньому гендиректору 1+1 Олександру Ткаченко. І тепер двері приватизації відкриті. Кіностудію можна приватизовувати з усім її майном і землями. Як живе студія зараз і які плани у інвестора? Наш Мирослав Солонар з'їздив до Одеси, побував на кіностудії і зняв ось таке кіно. Дуелянти забіяки, виклинки скрестили в нос. 500 художніх фільмів зняли на найстарішій в Україні кіностудії – Одеській. За 100 років роботи кожен її павільйон та декорації потрапляли в кіно. Не ожидав. Тепер будеш знати. Звідси беруть початок сотні історій українського кінематографу. На своєму віку красавице і кубку щасливому клинку. Її називали українським Голлівудом на березі Чорного моря. На фільмах Одеської кіностудії виросло не одне покоління українців. Д'Артаньян і три мушкетери. Місце зустрічі змінити не можна. Пригоди – електроніка. Мільйони очей були приковані до блакитних телеекранів. Та все це – заслуги минулого. Адже, за словами мистецьких діячів, за останні 10 років на Одеській кіностудії так і не вийшло жодного повнометражного фільму. Я, може бути, ніколи би в житті не пішов в кіно. И не стал бы киношником, если бы я каждый день проходил по улицам и где-нибудь видел киносъемки. Я просто ощущал, что в этом городе есть киношная жизнь. Режисер нині оголосив голодування через можливу приватизацію студії. Адже половину свого життя він присвятив фабриці мрій, бачив її злети та падіння. Проте сьогодні, переконаний митець, приватизація кіностудії може її знищити. Вони просто оказують услуги некоторим фільмам, які приїжджають сюди, називають, що це ми кіно зняли. Какое же то вони кіно зняли? В тутешніх павільйонах Леонід Павловський випустив свої 4 художні стрічки. Одна із них під назвою «Ефект присутності» стала одним з останніх повнометражних фільмів кінофабрики. Вони пели про Одесу, і вся країна любила цю невідому Одесу. Фільм Павловського насичений паралелями з сьогоденням. Основна сюжетна лінія крутиться довкола кінематографістів різних поколінь, які не можуть займатися улюбленою справою. Головну роль у стрічці зіграв актор Сергій Юрков. З знайомим режисером зустрічся, як там на кіностудії? Ну, він, да ніяк. Ну, це плохо, це ужасно. Ми, к сожалению, лишились Ялтинської кіностудії, да, з потерей Криму. Вот. И вот у нас осталось вот из таких вот киностудий на побережье, в таких местах, вот Одесская. Вот казалось бы, да, неплохо бы все-таки ее возродить, ее возможности. Вся жизнь впереди, надейся и жди, вот! За это они нас и презирают. Проблеми на Одеській кінофабриці розпочалися в 2005-му, коли її реорганізували з державного підприємства в акціонерне товариство. Хоч наразі держава і володіє більшою частиною акцій, фактично увесь цей час студією керують саме приватні особи. Давайте не будемо, гражданин. Давайте не будемо відвлекатися. Тривалий час основним власником приватної частини кіностудії був металургійний підприємець та політик Сергій Тарута. Але у 2017-му він вийшов із цього бізнесу. На зміну прийшов його партнер, генеральний директор групи компанії 1+1 Медіа Олександр Ткаченко. Знаєте що? У нас сьогодні шумна компанія збирається. Де? По якому поводу? Чому я не знаю? Нова команда Ткаченка, який нині є депутатом від «Слуги народу», встигла наобіцяти оновлення Одеської кіностудії та перетворення її на сучасний технологічний знімальний майданчик, а також співпрацю з європейськими та американськими кінокомпаніями. Команда працює натхненно. Команда чудова. Ми пробуємо різні зв'язки в команді і перебудовуємо весь час структуру. Звісно, ми переживаємо перехідний етап. Та все далеко не так, розповідає Дмитро Горховський, у минулому продюсер кінофабрики. Каже, реорганізація студії відбувалася непрозоро та зі скандалом. Мене незаконно викинули зі студії, підділили підпись, украли мою трудову книжку і підділили мою підпись при увольненні. Таким образом, я вже з 2009 року не можу попасти в кіностудію. На час приватизації було десь приблизно 300 людей.
Але почалися борги по заробітній платі. І керівництво тоді вважало, що треба бути чесними з людьми. Навіщо тримати штат, який ти не можеш забезпечити роботою? Частина тих співробітників була проти часткової приватизації, але зборів трудового колективу, як того вимагає законодавство, не відбулося. Бунту керівництва, як завжди, не помітило. І стверджують, колишні працівники підробило підписи. Ось це було? Ну так. Немножко відрізняється. Приватизації було нарушено дуже багато норм законодательства. Первое – это то, что было включено жилой фонд. Это то, что занижена оценочная стоимость всего целостного имущественного комплекса, которая составила, согласно акта приема передачи, около 32 миллионов гривен. По сути, это сумма, которая, ну, скажем так, нужна для снятия более-менее какого-то доброкачественного сериала. У штаті Одеської кіностудії немає жодних служб, які б читали сценарії, шукали інвесторів, а зйомки фільмів просто не передбачені, кажуть кінематографісти. Ба більше, переконують, головна зацікавленість нинішнього акціонера Олександра Ткаченка не в кіностудії, а в земельній ділянці розміром майже 7 гектарів на березі Чорного моря. Земля Одеської кіностудії розділена на 3 участки. Ми удивляємося, як так. З контрольним пакетом 50+1 акція Одеська кіностудія принадлежить государству, а землю вже роздерибанили, як у нас говорять в Одесі. Ресторани, ну, багато що, банки, тобто дорогуща земля. Додаткові інвестиції для розвитку індустрії в Україні. Закиди колишніх працівників акціонер Олександр Ткаченко спростовує. Каже, нині на студії робота кипить. Там люди не звільняються, там знімаються фільми зараз, на кіностудії все в порядку. Зараз кіностудія має шанси розвиватися з новою силою. З новою силою і повністю в приватних руках. Минулого тижня президент Зеленський підписав закон про державну підтримку кінематографії в Україні. Документ знімає заборону на приватизацію студій, але остаточно вирішити, чи передавати Олександру Ткаченку усі акції кіностудії, мають в уряді. В цьому році ми працюємо над 4 власними картинами. Чудовий фільм «Пам'ять сонця» режисера Костянтина Коновалова під керівництвом оскарівського номінанта, грузинського режисера Зажде Урушадзе. Завершився знімальний процес, зараз іде постпродакшн. Робота нашого талановитого дебютанта Діми Косигіна «Полум'яна річка». От уже останні дні знімальні знімаємо і переходимо в постпродакшн. Акціонер переконує, без інвесторів кіностудія загине, оскільки справа досить витратна. Тому подальша повна приватизація – лише справа часу. Але мистецькі діячі продовжують свою боротьбу. Тепер вимагають створити міжнародну комісію, яка б проаналізувала діяльність Одеської кіностудії за останні 15 років. Ну ладно, як говориться, присядемо на дорожку. Із Одеси Мирослав Солонар та Сергій Новіков. Час підсумки.